Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про найдорожче наше з вами здоров'я. Хоча, знаєте, це стосується начебто однієї категорії людей, але насправді це стосується абсолютно нас всіх. Так сталося, що спочатку був ковід, потім розпочалася війна, і ми забули про таку категорію людей, яка називається наркозалежними. Їх кількість не зменшилася, а можливо під час війни і під час стресу навіть збільшилася. І начебто вони опинилися викинутими десь за борт, знаєте, оцього нашого судна. Але насправді ці люди потребують допомоги і ці люди потребують лікування, бо це такі самі хворі, як і хворі на будь-яку іншу хворобу. Тому в нашій студії Левон Нікогасян, директор департаменту охорони здоров'я Одеської міськради. Вітаю вас, Левоне, дякую, вітаю, що прийшли. І будемо говорити ми сьогодні справді про наркозалежних і про те, що на них звернули увагу сьогодні і з'явилася можливість попіклуватися про них. Так, в Одесі запрацювала міська програма з реабілітації наркозалежних за системою 28 днів. Вона, власне, так і називається – 28 днів. Давайте більш детально, звичайно, що ми поговоримо про програму, але хочеться все ж таки вашу версію, вашу точку зору. Наркозалежних за цей період стало більше? Я маю думку, у нас немає такої статистики чіткої, стало більше чи ні, але я маю думку, ми сьогодні, у нас другий рік повномасштабної війни. Вже майже два роки війна йде в нашій країні. І хочу сказати, що кожного разу, коли йде війна, становиться все більше і більше наркозалежних. Ми бачимо це з книжок історії. Тому що ми постійно живемо з вами в стресах, і кожен з нас, кожен із громадян з цього стресу виходить по-різному. Хтось так йде до парку гуляти, хтось йде і має думку, що він вип'є келих вина чи якогось алкоголю, і завтра все буде гаразд, і так кожного дня. Mm-hmm. А хтось йде і починає якісь такі наркопрепарати приймати. І хочу сказати, що дуже багато сьогодні ця проблематика коснулася молоді і дуже багато серед молоді наркозалежних. І тому я хочу зазначити, що міська влада, саме міський голова, ініціювали цю програму ще у 2023 році, розуміючи, що цих пацієнтів стане все більше і більше. А після закінчення війни теж ми розуміємо, прийде наших багато воїнів, багато хлопців, і те, ця проблематика буде, і ми хочемо саме головне, щоб наші громадяни не відносилися до цих наркозалежних пацієнтів чи алкозалежних пацієнтів, що це все на них поставлений хрест. Угу. Це такі ж громадяни, як ми з вами, але у них є захворювання. І во всьому світі всі люди розуміють, що це захворювання. Це не якась, це такі ж люди, такі ж наші громадяни. І сьогодні міська влада безкоштовно, якщо громадянин прийшов до нашого центру, і ми його направляємо до реабілітаційного центру, де 28 днів він проходить як медичну реабілітацію, так і психологічну uh-huh. реабілітацію. І це все анонімно для пацієнтів. Тобто ми нікуди на його працю, нікуди не сповіщаємо, що от є така проблематика. Але його родичі так дійсно розуміють, що є проблематика, і він проходить курс лікування. Ви розумієте, у когось захворювання страдають там сахарний діабет чи будь-яке захворювання, а у когось таке захворювання. І тому ми розуміємо, особливо лікарі розуміють, що сьогодні є ця проблематика. Міська влада теж розуміє, міський голова пан Труханов розуміє, є ця проблематика. І ми сьогодні руку допомоги цим пацієнтам і говоримо, пожалуйста, приходьте. Ми готові сьогодні безкоштовно оказати вам допомогу, медичну, реабілітаційну допомогу. Я скажу, я був у цих пацієнтів, котрі проходили реабілітацію, дуже сучасні умови, дуже сучасні палати реабілітації, де проходить. І знаєте, мене вразило, що є хлопці, котрим 12-13 років. Боже, це жахливо просто. Так, це підлітки, які у них
них вже є алкозалежність. А я спілкуюся з ними, і з чого починалося? А починалося з цього, що мій товариш мені предложив якийсь такий легкий, мені подобалось, і почав з дому виносити, і так більше. 12-13 років цьому хлопцю. Це страшні, звичайно, речі, насправді. Скільки програма вже працює? Вона почала працювати з 2023 року, і ми маємо думку, що в 2024 році Департамент охорони здоров'я на міську сесію виносить пропозицію продовжити цю програму, щоб наші громадяни могли скористатися і прийти, реабілітацію і лікування, саме головне. Тобто за той період, що вона працює, ви побачили, що є зацікавленість? Так, є потреба, навіть більше потреба, чим з бюджету міста виділено було кошти, більше, ніж на ці кошти. Тому ми хочемо продовжити цю програму реабілітації в 2024 році, тому що ми розуміємо, що ми потрібно сьогодні громадян, щоб вилікувати, щоб наша нація не було у неї залежності. І тому ми розуміємо, що є сьогодні така проблема. І міська влада, міський департамент охорони здоров'я, знаєте, можна сьогодні голову в пісок, як говориться, і говорити, у нас немає цієї проблеми, нема цих громадян, нема. Але ми говоримо, так, дійсно, є ця проблема, є ці громадяни, і ми готові лікувати цих громадян. Хочу зазначити, що це єдина програма міська по всій країні. І сьогодні ні в одному місті країни нема того, щоб для цих громадян було це безкоштовно. Тому є приватні. Ну так, є величезна кількість приватних клінік, де пропонують але це за гроші. Послуги. А якщо у громадянина немає грошей? Тобто ми сьогодні, держава говорить, що тест-полоски при сахарному діабеті безкоштовно. Є програма «Доступні ліки», де ліки безкоштовно. Але цим пацієнтам нема нічого, не предлагає нічого безкоштовного. Тому міська влада запропонувала, що сьогодні, якщо ви хочете, щоб пройти лікування, пройти реабілітацію, саме головне, психологічну реабілітацію, безкоштовно приходьте, пройдете реабілітацію. Це тут є один дуже важливий чинник, так, людина має хотіти. Так. Але якщо не хоче сама людина, то, можливо, можуть хотіти її родичі, так, близькі, які хочуть допомогти. Так, чи можна в такому випадку теж так привести? Так. Бо ти ж не притягнеш на мотузці когось насильно. Треба, щоб була воля. І не потрібно. Потрібно, щоб, якщо не хоче сам громадянин, то його батьки, вони можуть звернутися до наших спеціалістів і з ним поспілкуються. Психологи тобто наші поспілкуються. Тобто якийсь підготовчий етап так може бути. Сімейні лікарі. Тому, знаєте, що кожному із нас якось невдобно, якось страхи якісь, що хтось узнає все. І тому наші спеціалісти, психологи, сімейні лікарі поспілкуються, роз'яснять, покажемо, вийде він в цей реабілітаційний центр, покажемо, як такі ж хлопці проходять реабілітацію, проходять лікування. І він побачить своїми очима, що тут нічого соромного нема. Потрібно лікуватися. Ну, насправді треба ще готувати і соціум наш теж. Тому що, як ви правильно підмітили, це ж не всі сприймаються як хворобу. Насправді це справжнісінька хвороба. І дуже, до речі, важка хвороба. І хвороба, яка має змогу і повторюватися, має кілька етапів, і кілька циклів. Тобто тут насправді важка річ. До цього треба підготувати соціум і дати зрозуміти, що давайте не будемо цих людей викидати десь, ставити на них хрест. Так, давайте ми спробуємо їм допомогти. Тим більше, якщо вони самі хочуть, то це взагалі дуже класно, якщо вони хочуть саме. Ви знаєте, це саме головна, казалось, проблема. Ну, це звісно, що зрозуміло. Соціуму, соціум не готовий приймати це. Все всі сприймають, якщо він, це ж алкоголік, це ж наркоман. Алкоголік чи наркоман, все, викреслили, Знаєте, по-перше, це родичі повинні зрозуміти, що якщо є така проблема,
то не потрібно якось говорити все, опускати руки, все з цим сином нічого. І ховати її не потрібно. Ховати не потрібно. Краще піти краще, до спеціаліста. Так, прийти до спеціаліста, поспілкуватися, якщо потрібно, до сімейного лікаря прийти. Він скаже, як, що потрібно робити. І все. Але не потрібно, знаєте, таке у нас є... Це від наших громадян, все, якщо він наркоман, всі, з ним нічого, на працю він не може працювати, туди він не може, все, життя для нього закінчилося. І в якій він ситуації, все, психологічне, грошей у нього нема, і він, але він розуміє, у нього є, у організму є потреба, що він піде робити, піде все, до так. криміналу. Ну так, це потенційна проблема потім і поліції. Але ми сьогодні готові цю проблематику розірвати це коло і сказати, так, давайте його, приводьте цього хлопця, дівчинку, приводьте. Ми готові його пролікувати. Так ми розуміємо, що він може пройти лікування і через 2-3 місяці опять почати. Повернутися. Але так, але і 100%, процентів 30 не повернуться вже. І це теж результат вже. Якщо ми хоч одного з цієї групи перестане бути нарко- чи алкозалежним, так, дійсно. І хочу зазначити, що дійсно є хлопці, і вони в цьому реабілітаційному центрі працюють, які були раніше нарко- чи алкозалежними. Так, я знаю таких хлопців, колись до нас приходив до студії, щоправда, він працював тоді з приватною клінікою, він сам наркоман, і він завжди казав так, бувших наркоманів не буває. Я кажу, знаю, що я можу зірватися в будь-який момент, але це не означає, що не потрібно лікуватися і просити допомоги. Тобто, можу зірватися, а можу і не зірватися. Життя може повернутися таким чином, що вже не схочеться зриватися. Тут дуже багато саме психологічних моментів. Ви знаєте, якщо у когось із нас якесь захворювання. Ми ж йдемо до лікаря. Ну так, все одно, проводимо... ти його лікуєш і шукаєш вихід. Так, і шукаємо вихід з цієї ситуації. Це теж таке ж захворювання, і потрібно шукати вихід. Так сталося, що у нього таке захворювання, у когось друге, інше захворювання, а у цього дівчинка чи хлопця таке захворювання. Тому ми сьогодні, міська влада, відкрита і готова допомагати. І я ще раз хочу сказати, що якщо ми зі 100% хоч один вилікується і стойка ремісія буде у нього, це має сенс. Це результат. Одну людину ми вже спасли. А я хочу сказати, що научні такі є статті і бачимо результати, що таких людей дуже багато. Коли вони зрозуміли, що ставлення до них змінилося, що всі розуміють, що вони такі ж люди, такі ж громадяни, то вони психологічно їх стимулюють піти лікуватися. Знаєте, от зараз вас слухаю і згадую ситуацію, коли з'явився ВІЧ-СНІД. Ви, мабуть, теж про це пам'ятаєте, так? Тоді, коли це люди, які були теж за бортом, тоді, коли не можна було повідомити на роботу, бо людей просто звільняли, просто викреслювали свого життя і просто переставали спілкуватися. Так. Але наскільки далеко пішов соціум у своєму ставленні до таких людей, ну і медицина теж, яка і терапію може запропонувати, і ці люди живуть, продовжують жити, продовжують працювати і народжувати дітей, створювати сім'ї. Ну, тобто, це більш-менш повноцінне життя. Так, і з цією хворобою. Але ж так, це все можливо. На 100% праві. Ми ще пам'ятаємо, 10 років тому, коли вже поставили діагноз такий ВІЛ, все, для соціуму все, спілкуватися неможливо, все. Ну так, він помер. Життя, просто так, все, так, життя так, закінчилось. Насправді. Але життя пішло далі, медицина пішла далі, і сьогодні є специфічне лікування і пролонгує життя. І це, і саме головне, що ця людина розуміє, він такий же зі 100% людей. Ну, такий так. же громадянин і чи громадян. Право і має всі такі ж праві. Права. Так. Тому я і маю думку, що якщо ми звернули сьогодні увагу, міська влада звернула увагу сьогодні
цієї категорії пацієнтам, то ставлення людей з годами, з роками, я маю думку, 2-3 роки, ставлення всіх нас до цих пацієнтів зміниться. І вони зрозуміють, що це такі ж люди. Ви знаєте, коли мер міста був у Швейцарії і бачив там результати, коли так дійсно влада говорить, що є такі пацієнти, але є кабінети замісної терапії, він говорив нам, я не мог повірити, що просто приходять, отримують препарати і приймають препарати під наглядом лікаря. І живе поряд і так живе само. Таким же життям. Але сьогодні міська влада говорить, так, у нас сьогодні буде в цих кабінетах замісної терапії ще більше. Що, для чого? Для того, щоб цей пацієнт не їхав в якусь з одного районного міста в другий район. Угу. Ми розуміємо, це такі ж громадяни. Немає. Ну, у нього така проблематика. І, до речі, якщо його лікувати, він не буде потенційно небезпечним для соціуму. Так. А соціум, якщо не думає про цю людину, може подумати про себе. Тут така, знаєте, є доля егоїзму. Так? Якщо ти не лікуєш таку людину, то так ти можеш отримати поряд кримінальне впровадження і таке інше. А з лікуванням ця ситуація набагато змінюється. І для пацієнта це безкоштовно. Сьогодні нельзя і цим пацієнтам нельзя сказати наркозалежним, що та я не йду лікуватися, тому що ці гроші потрібні. Ну, так, сьогодні дорого, безкоштовно. Так. Йди а лікуйся. А скільки місцем, скажіть? Скільки можна прийняти? Ми в прошлому році для 60 пацієнтів поки що. На цей рік ми хочемо для 100 пацієнтів. Але будемо бачити, якщо більше, от вже у нас є черга, більше 40 пацієнтів готові пройти лікування. І ті 60 місць були зайняті, да, так? Це пройшли вже лікування, і ми в цьому році вже спілкувалися, і є ремісія у цих пацієнтів. Угу. Тому ми будемо бачити, і хочу сказати кожному, у кого є така проблематика, приходьте, проходьте лікування. Ви безкоштовно всі аналізи, пройдете реабілітацію, лікування, психологічну реабілітацію, поспілкуєтеся з такими самими людьми, з такими самими проблемами є, і хворобою. Так, які, по-перше, які пройшли вже лікування, потім у кого стойка ремісія вже близько 5-6 років. Угу. Це теж результат. І вони розкажуть, як повернутися до нормального життя. Слухайте, а з якого терміну вважається результат? Хоча б рік? Хоча б рік. Мінімальний який? Ви знаєте, результат хоч для нас, бо для мене, як для медика, хоч місяць цей пацієнт не буде нічого приймати, чистий, так як говориться, це теж результат. Угу. Ми розуміємо, що кожного дня, якщо він не приймає цей препарат, це його життя пролонгується. Ми пролонгуємо життя пацієнта. Угу. Чому 28 днів? Що входить у цю програму? Я розумію, що це програма певна. Це є така міжнародна програма реабілітації наркозалежних. Угу. 28 шагів, 28 угу. днів. В цю програму входить як медична реабілітація, так і психологічна реабілітація, так і Тобто кожен день наповнений чимось, так? Да. Так. Кожен день, вони перші 2 тижні у них медична, чисто медична реабілітація, потім йде психологічна реабілітація. На першому етапі це всі аналізи, УЗІ, все, що потрібно, тому що обстеження повне, тому що у многих цих пацієнтів є інше захворювання, і ми повинні знати це все. І 28 днів ми так розділили медичну, психологічну реабілітацію, і на 28 днів вже ці чисті пацієнти. Тобто це курс? Так, це курс. Як часто його можна повторювати? За потреби чи як? За потреби, але не частіше, ніж раз в півроку. Ага, і потрібно, щоб цей пацієнт сам звернувся. Угу.
Тобто, якщо він бачить якісь погіршення, да, то він може прийти знову. Да, він так, може прийти, він може прийти знову. Він може просто прийти і поспілкуватися. Якщо він бачить, що у нього вже завтра він не зможе без цього всього. Він може прийти, знову поспілкуватися. Рука тягнеться до шприцу, так, це так, означає. Так, що він може прийти, так, поспілкуватися, щоб зняти цю напругу. І коли куди їм звертатися? Він може звернутися до любого свого сімейного лікаря, всі сімейні лікарі. Ага, знає, тобто він перенаправиться про цю програму, і далі він уже з нашою службою з'єднає цього пацієнта. Все буде анонімно, безкоштовно. Тому тільки одне, прийти, чи батьки, чи родичі цих хлопців, приведіть, чи дівчат, щоб прийшли і сказали, є така проблема. Все, а ми готові ці проблеми лікувати. Отже, якщо ви бачите, знаєте чи чуєте про таку проблему, не мовчіть, не чекайте нічого, а просто зробіть все для того, щоб допомогти такій людині. І не забувайте, що в місті протягом 24-го року буде продовжувати працювати така міська програма, яка називається «Реабілітація наркозалежних за системою 28 днів». В нашій студії був Левон Нікогосян, директор департаменту охорони здоров'я Одеської міськради. Дякую вам, що прийшли. Тому звертаємо увагу ще раз всіх одеситів на те, що не треба замовчувати і не треба просто проходити повз таких людей. Можна допомогти. І це, до речі, в ваших руках. Бережіть себе. Побачимося.